Добрий день, маленькі шахісти. Сьогодні ми продовжуємо говорити про шах і мат. Ви пам'ятаєте, що шах – це коли нападають на короля. Короля під шахом залишати не можна. Короля від шаху обов'язково потрібно спасати. Є три способи захистити короля від шаху. Це закритися, побити фігурку, яка нападає, або втекти королем. Якщо короля від шаху спасти не можна жодним з цих способів, це буде шах і мат. І ми продовжуємо ставити мат королю. Тобто нам потрібно так напасти на короля, зробити йому шах, щоб він не міг спастися з жодним з цих способів. Ні втекти, ні закритись, ні побити нашу фігурку. І сьогодні ми ставимо мат королеву. Але якщо королева ставить мат королю і підходить до нього близенько, не забуваємо, що король може королеву з'їсти. В королеви має бути помічник. Тобто якщо королева походить на цю клітинку, їй не буде ніяка біла фігурка допомагати, і просто чорний король її з'їсть. Тому так ходити не можна. Але якщо ми походимо на оцю клітинку, в нас буде допомагати нам буде білий король. Король до короля підходити не може, тому король побити білу королеву не зможе. Побити не зможе. Закритися між ними, поставити чорні свою фігурку не зможуть. Ну і перевіряємо, чи зможуть вони втекти. На цю клітинку стріляє королева, на цю клітинку стріляє королева. Це буде шах і мат. Наступна партія. Наступна партія ось така. Як походити білим, щоб напасти на чорного короля? Але знову ж таки, нам треба так походити, щоб нас... Нам треба так походити, щоб нас не з'їли, щоб нашу королеву ніхто не зміг з'їсти. Давайте подумаємо. Якщо королева піде на цю клітинку, вона королю шах зробить, але її зможе побити як король, так і ладья. Якщо ми походимо на цю клітинку, нас може, бачите, стрілочка, з'їсти пішка чорна. Тому нам треба ходити на таку клітинку, щоб нас не з'їли. Чому тут не може з'їсти нас король? Бо якщо король сюди поб'є королеву, він підійде до білого короля. А король до короля підходити не може. Тому з'їсти не може. Побити королеву не могли. Закритися не зможемо. Дивимося, чи ми зможемо втекти. Перевіряємо кожну клітиночку сюди. Королева стріляє сюди, королева стріляє сюди, королева стріляє сюди, королева стріляє. Більше клітинок в короля нема. Тому це буде шах і мат. Наступна партія. Знову ж таки думаємо, куди ми зможемо походити королевою, щоб хтось цій королеві допомагав, якщо вона близько до короля підходить. Король дуже далеко, він не зможе допомогти. Але є пішечка. Пам'ятаємо, пішки стріляють по кутикам. Так? Тобто пішечка стріляє на оцю клітинку, і от на цю клітинку королева може підійти. Тому що їй буде допомагати пішка. Король не зможе її побити, бо якщо король хоче побити, на неї буде стріляти пішка. Тому це буде шах і мат. Наступна, ще одна задачка. Думаємо, знову ж таки, куди піти королевою, щоб нам напасти на короля і зробити шах і мат. Якщо королева заїде от сюди в кутик, це буде шах, але нас з'їсть король. Думаємо, яку клітинку захищає цей король. Він на одну клітиночку сюди, сюди, сюди. На яку з цих клітиночок, ця чи ця, може попасти королева? Так, вона може от сюди попасти. Де перевіряємо, це шах королю. Закритись не можемо, бо дуже близенько, фігурка ніяка більше не влізе. Побити не можна, бо король до короля не підходить. Ну і перевіряємо, куди король може втекти. Оцю клітинку не може, цю клітинку не може, і цю клітинку не може. Це шах і мат. Знову ж таки, якщо ви хочете перевірити, чи ви правильно розв'яжете цю задачку, ви можете зупинити відео, подивитись, подумати свій варіант, а потім разом зі мною перевірити. Королева треба зробити шах. Як вона може зробити шах? Вона може піти і побити пішечку біля короля. Тепер питання, чому король її не може з'їсти? Хто допомагає цій королеві? Дивимося, цій королеві допомагає ладья. Король не може її побити, бо інакше королю буде шах. А короля під шах підставляти не можна. Тому побити не може. Втекти в нього і нема дуже багато клітинок. Єдина одна оця клітинка і то королева туди стріляє. Побити не може, втекти не може, закритись не може. Це буде шах і мат. Далі, наступна задачка. Знову ж таки, якщо королева б'є пішку біля короля, їй має хтось допомагати. Дивимося, на яку клітинку стріляє слоник. По кутикам, по кутикам, по кутикам. Він стріляє ось на цю клітинку. Так? Тобто він буде ось тут допомагати королеві. Тому королева цю пішечку може з'їсти. Тільки б'є не слоником, бо слоник звідси шах робити не буде. Слоник ось так стріляти не буде. Ми б'ємо королевою, робимо шах, а слоник нашій королеві допомагає, щоб її не з'їв король.
І це буде шах і мат. Ми притиснули короля до стінки. Знову ж таки, дивимося, на яку клітинку стріляє слоник. Ми можемо з'їсти навіть ладдю, але тут нашій королеві ніхто не буде допомагати. Ми дивимося, на яку клітинку, щоб нам допомагав слоник. Він стріляє ось так по кутикам, так? От на цю і от на цю. На яку з цих клітинок може попасти королева? От на цю. Слоник їй допомагає, король з'їсти не може, ми короля притисли до стінки. Тут трошки складніше вже, але знову ж таки шах, треба зробити шах і мат королевою. Якщо ми поб'ємо, ну, якщо хочете подумати, зупиняйте і подумайте, а потім перевірте. Якщо ми поб'ємо ось цю ладдю, це буде шах, але нас з'їсть королева, і це не буде шах і мат. Якщо ми походимо от сюди, ми нападаємо, шах, закритися не встигнуть. Побити ніхто не може. Перевіряємо, тут багато клітинок. От сюди і от сюди. Не випускає королева. От сюди і от сюди. Чому король не може втекти? Тут стріляє по кутикам пішка в цю сторону і в цю сторону. А ось тут нас не допускає король. Немає жодної клітинки, куди може втекти наш король. Це буде шах і мат. Ще одна. Давайте подумаємо. Дуже часто робимо ось такий хід. Так? Кажемо, що це шах, але тут нас може побити королева. Ми можемо походити ось так по кутикам і притиснути короля в кутику доски. Тут нам не треба допомагати королеві, бо королева не підійшла близесенько до короля на одну клітинку. Так? Він сюди її побити не може. Тому тут можна без помічника просто зробити шах, коли королева не підходить дуже-дуже близенько до короля. І король не має куди втекти. Це шах і мат. Ну, і ще одна. Це, мабуть, перша наша. Так, ми повернулися до попередньої. Тому це буде остання задачка на сьогодні. Значить, ще раз. Для того, щоб дати шах і мат, треба обов'язково на короля напасти, зробити шах, але такий шах, щоб від нього король не міг спастись. І вам обов'язково треба перевірити три способи захисту від шаху. Якщо жодна з цих захистів не працює, це буде шах і мат. Ваше завдання буде теж поставити шах і мат королевою. Все, бажаю успіхів, до наступних зустрічей!